В мене в руках буде 12-й, якщо я не помиляюсь, 12-й тубус. Крім чого, ми почали, приїхала доня до мене, Наталя, вона художник, і ми почали разом. Ми почали разом, перші тубуси, які ми робили, це ми робили разом. Тернопільський письменник і громадський діяч Олег Герман каже, почав розмальовувати тубуси від снарядів рік тому. Він художник за освітою. Тубуси йому привозить з фронту син Тарас. Коли Тарас привозить ці снаряди, їх привозять, ну, це, по суті, діло, як снаряд, як для багатьох. Принаймні, в моєму дворі, під'їзді. Жінки, коли побачили, як я несу, і мене питають, а що то таке? Я кажу, то як, то у нас тероборона, потворюється тут загін для оборони. Боженьку, і то ви будете тримати? Я кажу, так, на Польщі виставимо все, як має бути. Ворог не пройде. А потім і пояснив, що то таке. Олег Герман каже, сюжети для малюнків придумує сам. Ідея – це перетворити знаряддя, зброї в якийсь символ життя. Я малюю їх, я малюю своє бачення світу, трагедій, символів, знаків. Я бачу і переношу це в фарбу, в малюнок, в образ. Спершу він малює на папері, а потім на тубусі. Беремо білий олівець, він лишає слід. Беремо ідею. Яка ідея? Ідея, ще раз кажу, може бути. Це може бути ідея, яка пов'язана з постаттю. Тобто окреслюємо постать, обличчя, очі. Далі художник наносить фарби, використовує акрилові. На створення одного малюнка йде від дня до місяця, каже художник. На тубусах він пише рядки зі своїх поезій або шевченкових. Для України потрібне те слово «граніт», на якому ми постанемо. Борітися, поборити. Розмальовуючи тубуси, Олег Герман допомагає зібрати кошти для військових. Його син Тарас – волонтер гуманітарної місії на щиті. Місія його дуже складна, він перевозить 200-х. Хлопці вирішили купити автомобіль з холодильником. І от ці тубуси – це є доля, лепта в той автомобіль. Зокрема, 20 тисяч гривень, які чоловік отримав за розмальований тубус, віддав на купівлю авто для військових. Загалом від продажу тубусів на аукціоні Олег Герман зібрав більше 60 тисяч гривень. Я у своєму віці не можу вже виконувати такі місії, які виконує мій син. Я не можу, бо тому що ну, і здоров'я не те, і вік не то, і так далі. Але я щось повинен робити, і кожен щось повинен робити. На одному з тубусів він зобразив Україну у вигляді дівчини. А от перед нами Україна, вона така різна, стражденна в вогні, в квітах, в думці. Його живе добра слава, слава України. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.